Витягують мене так за одяг, скидують з КАМАЗу і говорять: біжи, в тебе немає прав зовсім, ти ніхто. Тебе і б'ють, і душать, і б'ють струмом, і палять, і задувають балоном, і надягають пакет на голову, і топлять в ванні або там в відрі, або в тазику. В мене зріст 2 метри, і мене б'ють з прыжка. Як це можна витримати, коли ця гумова палиця, вона тріскається і розлітається на шматки? Ви уявляєте, з якою силою потрібно бити? Розбиті голови. Тобто вся підлога була залита кров'ю. Хлопці ж теж і на бік Росії переходять, пишуть відмову від громадянства України. В них вже просто сил немає. Вони вже не знають виходу, вони вже не вірять в те, що їх заберуть. І ми їдемо, і зліва-справа стоять люди з прапорами, і вони вітають нас вдома. Ми їдемо, у нас сльози. Я не знаю, нас трясе, в мене навіть зараз мурашки по шкірі. Просто неймовірні відчуття. Тому що там ми ніхто, ми там просто, пил, який чавлять. А тут ми люди. Мене звуть Румянцев Ярослав. Я з 23-го загону морської охорони міста Маріуполь. Служу 16-го року. А в 16-му році як пішли служити, за контрактом? Так, колись мій дід спілкувався зі мною на теми служби. Він сказав, що вся сім'я віддала борг своїй країні, тому і ти повинен якось приєднатися до цих лав. Потрібно служити, потрібно йти і випробувати себе на характер, тому що наша країна і тоді була в складних умовах. І в Маріуполі, наприклад, виконувались бойові завдання і на воді, і на землі, які загрожували життю і здоров'ю. Тому для мене то був старт. А ви на момент повномасштабного вторгнення, от в перший день, 24 лютого, ви були в Маріуполі чи десь в іншому місті? В перші дні ми залишилися на штабі. Тобто в нас штаб знаходився на вулиці Червонофлотській. Це виїзд з Маріуполя в бік Мангушу. Для тих, хто з Маріуполя, вони будуть знати, де це знаходиться. Для інших це просто виїзд із міста. Тобто ми боронили один з важливіших таких, я не знаю, флангів, фронтів. Я ось згадую саме такий яскравий момент. Це коли ми переходили на Азовсталь. Це була тоді масова евакуація, дуже багато людей туди переходили. І ось ми біжимо, це набережна біля моря, і просто прильоти артилерії, тобто міномет, і ці осколки летять в усі бока, да? І люди біля мене падають, тобто поранені, там хтось вбитий, хтось поранений. І в полон ви виходили вже з Азовсталі? З Азовсталі, да, 16 травня, перший день, до нас прийшов командир і сказав, що ми за наказом президента виходимо за збереженням життя. Тобто це не просто там, що ми складаємо зброю. Стоять ці росіяни, які, я не знаю, там радіють тому, що Азовсталь вийшов. Але Азовсталь вийшов тільки за наказом. Можливо, вони б, неможливо, вони б нас там і поховали, тому що вихіду з того міста не було. Але все ж таки не силою вони нас взяли. Ми всі брудні, всі дуже такі, знаєте, і схудлі, і немає сил, і немає настрою, і так далі. Да, ми всі такі, самі не свої, скажімо так. І стоять вони, нова форма, нова зброя. Тобто ці люди не воювали проти нас. Це просто приїхали люди для картинки. Що вони ось такі міцні хлопці, з великими кулеметами, з класними автоматами. Вони беруть Азовсталь в полон. Перша партія поїхала на Оленівку. Перша партія, маю на увазі, перший пункт, коли всі поїхали. А потім звідти розподіляли вже по інших там місцях. А скільки часу ви були в Оленівці? Мені теж складно це згадати на 100%. Від декількох днів до тижня. Десь так. Потім ми поїхали до Таганрогу. Дуже незручна була поїздочка. А як вас везли? Автозаками? 5 КАМАЗів, в кожний КАМАЗ по 50 людей. Людей садять, тобто людина сідає ось так ноги, руки зв'язані, очі зав'язані,
руки перекидаються через іншу людину, тобто людина сидить переді мною, я впираюся спиною в іншу людину. І ми ось так ось сидимо в КАМАЗі. Дихати нема чим, повітря немає зовсім. І ось ми приїхали до Таганрогу, все, закінчилося там перший етап тортур. Це прийомка, ви маєте на увазі? Чи Ні, ще дорога це туди? я маю на увазі, просто приїхали. Угу. І ось я чую крики. Крики людей, які кричать просто... Це дорослі чоловіки, які кричать, ну це неможливо забути. І все, витягують мене так за одяг, скидують з КАМАЗу і говорять: біжи, повзи, іди. І все. І я пішов. Я йду, мене б'ють там в обличчя, куди потрапляють там ноги, руки, гумові кийки, шокери. Ти падаєш і, я ж не розумію до кінця, що відбувається. Тобто в мене це вперше. Якщо я не помиляюся, якщо мене пам'ять не зраджує, тих людей, які нас приймали, їх було десь біля 50 чоловік. І це були люди дуже гарної фізичної підготовки. Вони були під алкоголем, і вони були дуже люті. Коли ти приходиш вже така кімната, я не знаю, відстійник він називається, або там стакан, там по-різному. Кімната, яка розрахована, наприклад, на 2, а вас там 30. Як ви там можете залізти? І хлопці один на одному стоять, і хтось там, я не знаю, трясеться, хтось молиться, хтось там просто ім'я своєї дівчини вимовляє постійно. І коли з тобою рядом люди, дорослі люди, які воювали, які просто, я не знаю, їх трясе, це ніколи ніхто не зрозуміє нас, поки сам це не переживе. Ти прокидаєшся о 6-й, але так як дуже багато стресу, то всі прокидаються десь 5-та, пів 6-ї, тому що ти починаєш боятися вже зранку, тільки встає сонце. Дають тобі сніданок. Їли ми дуже мало, тобто, я не знаю, 80-100 грамів їжі. Там хліба майже не було, а якби він був, він просто світився, тонесенький був. Замість чаю була вода розбавлена просто. І дуже швидко. Тобто ти ще не встиг поїсти, вже забирають посуд. А що могло бути на сніданок? Загалом, по правилах закладу, в яких нас тримали, молочна каша, хліб, чай. Але, молочна каша, молоко, спочатку просто підфарбовували кашу, потім зовсім перестали молоко давати просто на воді. Каша без солі, без нічого. І вона недоварена. Її просто, наприклад, беруть кашу і кидають в теплу воду. Вона там не зварюється. Потім приходить, я не знаю, якийсь прокурор і говорить: ну що, борщ сьогодні був з м'яском, все ж нормально поїли. Це знущання постійно. Ми до цього відносимося з юмором, тому що це, як я не знаю, як жарт якийсь. Вони знають, як ми їмо, навіщо вони не питають нас. Але якщо ти відповіш якось не так, завтра зранку або сьогодні ж ввечері прийдуть хлопці і будуть тобі пояснювати, що ти не правий. Все, потім перевірка, на перевірці, я не знаю, можливо, тебе 5 раз вдарять, можливо, 1, можливо, 3. Деякі співробітники прийшли, пожартували, якось не били і пішли собі далі. Тобто це людський фактор. Це просто ситуація, коли людина має право робити все, що бажає, а в тебе немає прав зовсім. Ти ніхто. Все, і потім ти чекаєш, поки тебе заберуть на допит. Чекаєш, забирають на допит, хлопці кричать дуже голосно і чутно, як і за камерою б'ють, і на другому поверсі б'ють, і ще десь б'ють. Тобто, будь-який твій вихід з камери – це стрес, тому що ти знаєш, що тебе будуть бити або якось катувати, або щось там з тобою робити. Можуть просто в камеру прийти, познущатися. Можуть якось, я не знаю, вивести на цей допит, буквально тебе обережно, як хлопчика на 1 вересня провести так обережненько, а потім забивати просто ногами в підлогу. І що з хлопцями робили за час полону? Я не буду говорити за себе, я буду говорити за всіх, хто був в полоні, з 22-го року. Я не знаю, як зараз. Тобто ось мій шлях з 22-го по 25-й.
Тебе і б'ють, і душать, і б'ють струмом, і палять, і задувають балоном, і надягають пакет на голову, і топлять в ванні або там в відрі, або в тазику. Там, я не знаю, там стріляють біля вуха. В мене, наприклад, я не знаю, друг, в нього на серці вибите ім'я його сім'ї. Тобто це його дружина і двоє його дітей. Стояв просто спецназ, курив цигарки і випалював йому ці ім'я. Навіщо? Там просто ім'я його дітей і його дружини. Ну, що він нацист якийсь, я не знаю. Там, ну, не звичайна людина, військовий. Чотири місяці в Таганрозі, потім Камінь-Шахтинськ. Там я був 2 роки. Шахтинська прийомка була така, що люди говорять, я, можливо, краще в 3 інші в'язниці, але не туди. Там просто були люди, які, я не знаю, це перевершити їх дуже складно. Там, ну, наприклад, в мене зріст 2 метри, і мене б'ють з прыжка. Тобто просто людина пригає, вона, я не знаю, вона з мене розміром, і вона спригає просто і б'є мене, ну, як це можна витримати, коли ця гумова палиця, вона тріскається і розлітається на шматки. Ви уявляєте, з якою силою потрібно бити? І коли у людини, наприклад, як в фільмах жахів, піктограма така на спині, тобто просто полосами розрисована в потьоках кров'яних, там, ну, це неймовірно. Розбиті голови. Тобто вся підлога була залита кров'ю просто. І прийшли співробітники, покидали якісь там тряпки, причому ці тряпки – це, ну, наш одяг був. І вони говорять, так, давайте тут, щоб через годину ми прийшли, тут все чисто було. І все, і ти все це прибираєш, тобто калюжі крові, хлопці ходять перебинтовані, хто чим, хто там ганчіркою якоюсь, хто там тряпкою. Ось, наприклад, Камінь-Шахтинськ. Нас стає на 10 людей, тримаємося за руки, один б'є одного шокером і дивиться, скільки людей струмом пройде. Тобто, навіщо? Ну, є таке бажання. Друга ситуація – стирчать просто дроти з стінки. Хлопцю говорять, бери. Він говорить, так мене струмом вдарить. Бери. Мене вдарить. Він його палицею по спині, бери. Той береться, його б'є, він падає. Ще берись. І він отак береться, поки він не відключається. Взимку, наприклад, коли холодно, промокши взуття повністю мокре, і приходить співробітник, вночі перевіряє, як всі сплять. Хтось з хлопців поставив взуття на батарею, зігріти взуття, тому що, ну, просто воно мокре. Він помітив це, бере це взуття і забирає собі. Все, і уходить. Зранку прокидається хлопець, з нього немає взуття. І він без взуття йде на вулицю на сніг, стає на снігу і стоїть собі. І все. А потім приходить співробітник, він знає, де його взуття, і він говорить, а де твоє взуття? Той говорить, я його не знайшов. Ну і він починає його там бити і все інше. Але, наприклад, коли нас привезли до Глазово-Удмуртії, ось за 2000 кілометрів, те, що я говорив, там зовсім інші люди. Ну, їм майже всім на нас все одно. І вони говорять, хлопці, ну, хоч зараз додому, чекаємо просто команди. Більш краще годують, більш краще ставлення, пропаганда постійна. Розумні люди, вони розуміють, що це промивання мізків, що це робота над тим, щоб зламати нас морально і психологічно, і так далі. Але, ну, хлопці ж теж і на бік Росії переходять, пишуть відмову від громадянства України, тому що вірять. Але справа в тому, що росіяни їх теж зневажають. Вони говорять, якщо ви перейшли на бік Росії, ви так само перейдете на бік будь-якої іншої країни. А хлопці ламаються не через те, що вони там думають, що в Росії краще жити. В них вже просто сил немає. Вони вже не знають виходу, вони вже не вірять в те, що їх заберуть. І, наприклад, я отримав листа від сім'ї через 3 роки ув'язнення. Тобто я тільки першу інформацію з'ясував, що моя сім'я жива. Це вже там, в цій колонії в Глазово? Да, в Глазові це було, да. Я не знаю, скільки я листів цих написав своїй родині, але просто нам же і писати не можна те, що ми думаємо. Нам можна написати, що типу, привіт, зі мною все добре, там, люблю, і все.
І не однієї відповіді не було. І тут просто приходить лист, і в мене тремтять руки, я не можу його відкрити, прочитати, тому що течуть сльози. Я розумію, що вони живі, просто живі, все. Там писали, що мене чекають друзі, що мене чекає сім'я. І чекають навіть ті, з ким познайомилися зовсім нещодавно. Що мене люблять, що я потрібен, що пишаються моєю витримкою і думають про те, що в мене вистачить сил, щоб дотриматися до кінця. Щоб саме найголовніше, щоб я тримався. Дуже погано я виглядав на обміні. Ми їдемо, я завернутий у прапор України. Я сиджу в автобусі на сходах, панорамне велике вікно. І ми їдемо, і зліва-справа стоять люди з прапорами, і вони вітають нас вдома. Ми їдемо, у нас сльози. Я не знаю, нас трясе, в мене навіть зараз мурашки по шкірі. Просто неймовірні відчуття. Я ніколи не міг подумати, що нас будуть так зустрічати. Хто ми? Ми просто, військовий, типу, нашої країни. Welcome to Ukraine, окей, типу. Серйозно, всі стоять. Так це люди, які живуть за містом. Там, наприклад, в них в сільському господарстві 6 вечора, це коли ми їхали, це дуже важливий час, тому що там або коров там повертають, або щось так, я не пам'ятаю, що мені хтось розповідав. І ці люди покидали свої справи, вони нас зустрічають. Тим паче, що вони ще 2 години чекали, поки нас там обміняють і повезуть, тому що вони просто бачили автобуси, які їхали туди. І ти, коли це все усвідомлюєш, ти такий, типу, оце ми важливі, оце ми круті, в тому плані, що ми українці, що нас чекають вдома, що ми просто, частина нашої країни. Тому що там ми ніхто, ми там просто, пил, який чавлять. А тут ми люди. Я дуже вдячний, що мене забрали до своєї країни. Я пишаюся тим, що я українець. І я буду робити все, що від мене залежить для того, щоб мотивувати людей та допомагати їм, як я можу надати інформацію або ще щось. А можете пригадати свій обмін? Як це було? Вам там в колонії сказали вже, що вас везуть на обмін, чи ви самі це зрозуміли за якимись там ознаками? Так. Був співробітник, він спецпризначення. І ось приходить, він же дивиться в глазок, ми ж стоїмо там біля стінки, построїлись. І він говорить, типу, все, дочекався. А я, що я можу сказати? Я говорю, чого? Він говорить, давай, дурня, не включай. Я говорю, додому поїдеш. Додому? Серйозно? 39 місяців. Який додому? Ми там собі планку поставили, десь років 5, тобто десь так. Або коли війна скінчиться. Я до хлопців повертаюся. Що було, такого, щоб нестандартного, дали бритву. Бритву дали в камеру, це по-перше. По-друге, не в день бані. Тобто це вже нестандартна річ. Це означає, що кудись повезуть. І бритву дали тільки мені. Я такий, мене трясе. Я не знаю, як з собою впоратися, але я повертаюся до хлопців, я бриюся. Я говорю, хлопці, допомагайте, тому що руки тремтять, у мене не виходить побритися нормально. Я говорю, хлопці, я як тільки добираюся до України, я розумію, що, якщо це реальність, то перший день-два я розумію, що я неадекватний, але як тільки я зможу зібратися з думками, одразу я шукаю вашу родину, одразу, тому що ми кожен день спілкуємося і підтримуємо один одного. І мене так обнімає Анатолій Петрович Лукашик, є у нас такий дядько хороший, він морпех, і він говорить, Ярослав, живи своїм життям, все, вийдеш, живи, не думай про нас, ми якось впораємося, ти за себе думай, все, живи, ти на обмін їдеш, давай, гарної тобі дороги, легкої, все буде добре. Я говорю, Толя, як ти можеш таке говорити? Ми ж з тобою, я не знаю, одну їжу їмо, нас постійно, все разом, ми живемо разом. Як я можу про вас забути? Процес ось цей дуже довгий, ми ще обміну 3 дні чекали. Все, обміняли нас, я трошки вперед забіжу.
І отже, я дзвоню його дружині. Я десь години, напевно, 2 або 1,5 з нею на телефоні. Просто я їй все розповів. Як, що там, типу, він вас кохає, все буде добре. А в мене червоний телефон був. Я перші тижні просто ходив навколо шпиталю, нас же не випускали, ми ж в ізоляції. І я ходив, я за день міг находити 27 кілометрів. 33 тисячі кроків – це просто я ходив навколо шпиталю, розмовляв по телефону. В мене телефон сідає, павербанк, поїхали далі. А це ще потрібно по відеозв'язку, і він постійно розряджається, він постійно червоний. Ну, це просто піпець. Потім мені привезли ще один телефон, і в мене один сів, я по-іншому розмовляю. І ось так от, просто ось так от, ну, постійно. Тому що просто родини людей – це, ну, найважливіше. Вони ж чекають, вони, ну, всі страждають. І тому для мене обмін – це не тільки моя свобода, це момент, коли я зміг людям донести, що ми про них теж думали, що ми з вами думками, що ось ви з нами, ми з вами.